Дякую. Thank you.
не заважають. Так.
Поляки приїжджали ті проти Європа. Yeah.
Забываю.
так туди війти. Oh!
пошли собі, коротше, виходить. Правда, ты был? Да.
Так,
Яка в штрафну! Yeah!
Ну,
Thank you.
Thank you.
виступ. Thank you.
Thank you.
соперники. Thank you.
Так, перший бані було класно. Таке непоровна ігра. Типу на центральному ти питаєш? Ні, це не маяк іграє, маяк не мав іграє. Це не маяк мав іграє. Да, це суперкубок. Да, це десь у вересні, десь година, тобто десь 15-го. Що, я всі знав, я знав. Ніфіга, ніфіга. Ні. З Радивиловим, хлопів Радивина. Ще десь мінімум 10-12. Сьогодні є. Десь може вранці, типу, 2-4 або 5. Трошки секунди. Там
Thank you.
Ну, заміну цього гравця, що впав, міняють. Ледь замість нього вийшов другий. Come on.
Thank you.
я думаю, що стільки до виконання часу, скільки до бабу. Піднімаю, тоді поліцейський місце. Красавчик.